Я вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Це програма «Це вас хвилює». І хвилюватись ми будемо з вами сьогодні про державні допомоги, пільги, субсидії у 2016 році. І нам допоможе в цьому заступник директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Таміла Сербульова. Наш контактний телефон 76-92-42. Ми чекаємо на ваші дзвінки. А зараз ми поговоримо про те, що хвилює в першу чергу. Це питання призначення і виплати допомоги на дітей одиноким матерям. Таміла Володимирівна, доброго дня. Доброго. Будь ласка, скажіть, як буде призначатися ця допомога у 2016 році саме одиноким матерям? Якщо попередні роки цей вид допомоги призначався в розмірі різниці між 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку, а ці мінімуми діляться на дітей до 6 років і від 6 до 18 років. Тобто це був розмір 50% прожиткового мінімуму і середньомісячним сукупним доходом сім'ї за попередні 6 місяців. То в 2016 році змінено розмір надання даного виду допомоги. Допомога одиноким матерям, одиноким батькам буде надаватись в розмірі різниці 100% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом за 6 місяців сім'ї. Тобто, якщо попередні роки був фіксований мінімальний розмір, не менше 30% даного прожиткового мінімуму, то з 2016 року це знімається. Тобто, мова більше не йде про чітке встановлення мінімального розміру. Тому цей вид допомоги необхідно надати до органів соціального захисту населення для продовження виплати. На січень місяць вона тимчасово припинена. Необхідно подати довідки про склад сім'ї та довідки про доходи за попередні 6 місяців. Таміла Володимирівна, будь ласка, а чому саме на січень припинена ця виплата? Адже поки людина збере необхідні справки, необхідні документи, час триває, а якщо немає грошей, це дуже важко. Тому що в області більша кількість даних отримувачів – це отримувачі, які отримували цей вид допомоги в мінімальному розмірі. В тому розмірі, який скасовується з 1 січня. Тому для того, щоб підтвердити право, людина повинна надати довідки про доходи і визначити право на наступний період. Таміла Володимирівна, будь ласка, скільки громадян отримували цю допомогу? І чи всі повинні звернутися до органів соцзахисту для продовження виплати? Цей вид допомоги отримували майже 23 тисячі жінок або батьків. З них, які отримали допомогу в розмірі, який перевищує мінімальний розмір, це 2,6 тисячі і більша кількість, це більше 20 тисяч, отримували в мінімальних розмірах. Хочу сказати про те, що урядом затверджено, що особа, яка звернеться протягом січня-березня місяця з довідками про доходи та довідками про склад сім'ї, допомога буде виплачена і перерахована з січня місяця. Тобто певний період для того, щоб звернутися і надати довідки, є. Тому не потрібно зволікати часу, і збирати довідки і звертатись до органів соціального захисту для того, щоб підтвердити це право. Хочу сказати, що ті одинокі матері, які отримували цей вид доходу в 2015 році, цей вид допомоги в 2015 році відповідно до доходу, тобто якщо на прикладі жінка звернулася в жовтні місяці і цей вид допомоги їй був призначений з урахуванням доходу на 6 місяців, тобто вона повинна отримувати допомогу з жовтня по березень 2016 року включно. В даному випадку, якщо цей вид допомоги призначався від доходу, звертатись до органів соціального захисту в січні місяці не потрібно. Необхідно звернутися вже, коли виплата буде закінчена через 6 місяців, тобто в квітні місяці, з довідками про доходи та довідками про склад сім'ї.
січня місяці їй автоматично буде перерахована, без її звернення буде перерахована розмір допомоги вже від 100% прожиткового мінімуму. А які довідки повинні предоставити в органі соцзахисту люди, щоб вони швидко все оформили і не припинялась виплата допомоги? Ну, в даному випадку комплект документів не змінюється. Це заява, декларація про доходи, довідки, яка заповнюється на відповідно до довідок про доходи, і довідка про склад сім'ї. Тобто це для того, щоб було можна, можливо, і визначити право на цей вид допомоги, на отримання, і також і розмір допомоги. Тобто ми ще раз хочемо звернутися до вас, шановні наші телеглядачі, що виплата матерям, одиночкам і іншим людям допомоги, вона не припинена. Вона припинена тимчасово, але якщо своєчасно додати документи, то знову будуть продовжені ці виплати. Таміла Володимирівна, чи є якісь зміни в законодавстві щодо інших видів допомог і які слід наголосити? Так, також змінюється виплата допомоги, тимчасова допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Тобто попередні роки цей вид допомоги теж надавався, скажімо так, в твердих розмірах. Це було 30% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. З січня цього року цей вид допомоги теж надається з урахуванням доходів. Тобто необхідно підтвердити право на отримання і на розмір. І розмір допомоги буде складати вже різницю між 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку і середньомісячним сукупним доходом сім'ї. Тобто в даному випадку таких отримувачів у нас більше 3,5 тисяч, тому в даному випадку теж необхідно звернутися до органів соціального захисту з наданням довідки про склад сім'ї і довідки про доходи. І головне, щоб звертались своєчасно тоді. Так, протягом січня-березня звертатись, і допомога буде поновлена з січня місяця. Ніхто не ухиляється від виплати, але треба предоставити необхідний перелік документів. Скільки в області переселенців чи враховується в дохід сім'ї для призначення допомога внутрішньо переселеним, яку вони отримують від держави на оплату житлово-комунальних послуг? Так, в нашій області станом на 1 січня ведеться база даних внутрішньопереміщених осіб. До цієї бази внесена інформація про 8,7 тисяч громадян внутрішньопереміщених. Це більше 5 тисяч сімей. Всі вони отримують допомогу на проживання та на оплату житлово-комунальних послуг. Дуже багато звернень, чи враховується вона в сукупний дохід при розрахунку всіх видів допомоги. Урядом прийнято рішення, що цей вид допомоги він не враховується при призначенні всіх видів допомоги. Тобто в даному випадку цю допомогу в розрахунок не бере. І, будь ласка, які зміни у 2016 році щодо надання пільг? Давайте поговоримо про пільги, адже ця тема дуже-дуже хвилює наше населення. Ну, зміни в наданні пільг відбулись в минулому році з 1 липня. Тобто види пільг на житлово-комунальні послуги, на придбання твердого палива та скрапленого газу, послуги зв'язку надаються з липня минулого року вже відповідно до доходу. Тобто визначається дохід, який дає право на податкову соціальну пільгу. В минулому році це було визначено 1710 гривень, цього року 1930 гривень. Тобто податкова соціальна пільга, вона змінюється кожного року і визначається в залежності від прожиткового мінімуму для працездатної особи. Тому ці зміни не стосуються, як не стосувалися, так і не стосуються таких категорій пільговиків, як інваліди війни, учасники бойових дій, чорнобильці першої, другої категорії та вдови, реабілітовані громадяни, інваліди
військової служби, ветерани військової служби та органів внутрішніх справ. Тобто це ті категорії пільговиків, які залишені без змін і не враховуються, пільга не надається в залежності від доходів. Всі інші пільговики, категорії пільговиків, пільга надається відповідно до сукупного доходу сім'ї за попередні 6 місяців. Тобто з липня місяця було підтверджено право громадянам, і вже з січня місяця вони повинні, якщо це в сім'ї тільки пенсіонери, вони не повинні до нас звертатись, а якщо є працездатні особи або пенсіонер працює, вони повинні принести до органів соціального захисту знов-таки довідки про доходи за попередні 6 місяців. Для того, щоб право було підтверджено ще на 6 місяців вже цього року. І в даному випадку хочу звернутися, якщо розмір пенсії або людина, пенсіонер, працювала, а в цьому році вже не працює, і сукупний дохід зменшено, то теж можливо звернутися до органів соціального захисту для того, щоб ще раз перевірити своє право вже на наступні 6 місяців для отримання пільги. Таміла Володимирівна, у нас є дзвінок. Будь ласка, доброго дня, ми вас слухаємо уважно. Значить, 2 декабря я ще подала субсидію, на субсидію 2 декабря. І по сей день нічого нету. Всі бумаги я віддав через сільський совет. По сих пор нічого я не отримую. Так, здравствуйте. Здравствуйте, уважаемый наш телезритель. Сейчас мы попытаемся ответить на ваш вопрос, Тамила Владимировна. Да, я добры. Просто, если в декабре месяце вы сдали документы, дело в том, что вы знаете, что то, что вы декларируете в декларации, оно проверяется. То есть делаются запросы как в налоговую, в ДФС, так и в организации, которые предоставляют вам жилищно-коммунальные услуги. Поэтому, возможно, субсидия уже и назначена, просто вы еще не получили уведомления. А возможно, еще нет ответов с предприятий, которые, благодаря которым мы должны назначить субсидию. Поэтому, если не затруднит, и если вы еще на связи, оставьте, пожалуйста, в студии ваш контактный телефон, и конкретно будем узнавать ситуацию, почему до сих пор вы не получили уведомления. А, Тамила Владимировна, будьте добры, много ли вот таких у вас вопросов о том, что люди подают документы, а субсидии задерживаются, оформление субсидий задерживается? К сожалению, много таких обращений, но я вам хочу сказать, что есть и как бы причины этому. Потому что на сегодняшний день, за прошлый год, за назначением субсидии, назначено субсидию 167,5 тысячи семей. То есть это в 5 раз больше, чем за предыдущие года. Если предыдущие года было назначение от силы 30-35 тысяч семей, то за 2015 год назначено 167,5 тысячи семьям субсидия. Это, конечно, и нагрузка, при том, что назначают субсидию те отделы, которые назначают и государственные помощи, те же одинокие мамы, те же временные помощи. Плюс, вы знаете, все в сентябре месяце изменились прожиточные минимумы, это автоматический перерасчет всех видов помощи. Тобто нагрузка на отделы большая, поэтому в данном случае есть как бы весомые причины. Хотя есть и причины другого характера. Когда делаются запросы в ДФС, приходят данные, что неверные. То есть нужно человека вызывать, чтобы он или исправлял свои данные, то есть это или неправильный идентификационный код, или неправильные коды особых личных счетов предприятий. Тобто здесь может человек подать заявление, декларацию с какими-то ошибками. Тоже есть очень много таких случаев, когда приходится вызывать людей, просить подтверждения той или иной информации. Поэтому в каждом индивидуальном случае разбираются люди, когда обращаются в органы социальной защиты, разбираются, выясняют ситуацию, и субсидия назначается.
Тамила Владимировна, будьте добры, коль мы уже коснулись темы субсидии, она сегодня очень актуальна, она на слуху. Какая ситуация в области сегодня именно с назначением субсидий? Ну, как я сказала, что ситуация, количество субсидий с 1 мая после введения спрощенного порядка, назначение и обращение граждан в наше управление, мы мониторим ситуацию, в наше управление с разных вопросов обратилось почти 500 тысяч семей. То есть это и консультации, это и предварительный расчет, это и сдача документов. То есть обращений очень много. Очень с каждым много. Индивидуально нужно общаться. Плюс наши управления работают с подовженным рабочим днем, без обідньої перерви. Тобто в даному випадку робиться все. Люди працювали і в нічний час. Навіть в нічний час? Навіть в нічний час, щоб зробити виплату, тому що ніхто не відміняв ті ж допомоги, які от з цього року тільки йдуть допомоги вже одиноким і тимчасова, яка повинна теж перерахуватися за зверненням громадян. Ті ж пільги, які з липня місяця повинні були теж всі бути переглянуті, підтверджено право і надати ці види пільг. Тобто навантаження дуже велике. Таміла Володимирівна, а будь ласка, скільки в Миколаївській області пільговиків? В області підтримується в актуальному стані єдиний державний автоматизований реєстр пільговиків. До цього реєстру включено інформацію про 328 тисяч пільговиків. Тобто це не тільки про пільговиків внесена інформація, а і про членів їх сімей, і про ті пільги, на які вони мають право. Тобто всі пільги, тому що пільговик може мати декілька статусів. Тому ця вся інформація внесена до єдиної державної бази реєстру пільговиків. І зараз багатьох громадян хвилює питання правильності виплати, правильності оплати за житлово-комунальні послуги. Чи повинен громадянин щомісяця сплачувати за житлово-комунальні послуги? Чи доведеться повертати субсидію, якщо не використаєш весь обсяг газу? Або чи інші послуги? Вибачте, в нас є дзвінок, давайте послухаємо, так, а потім продовжимо. Доброго дня, ми вас слухаємо уважно. Добрий день. Здрасте. У мене таке запитання к вам. Будь ласка, відповідь мені, будь ласка. Предоставление материальной помощи инвалидам положено один раз в 6 месяцев? Чек. Про матеріальну допомогу інвалідам ми... Про яку матеріальну допомогу ми... Ну, інвалідам... Ви як інваліди маєте право і на пільги. Ми сьогодні ведемо розмову про надання пільг. Так, вони підтверджують інваліди общого захворювання, крім інвалідів Великої Вітчизняної війни, повинні підтвердити право на отримання допомоги, на отримання... Один раз у 6 місяців у мене таке запитання. Чи один, чи два рази в год? Ну, якщо ми кажемо про... заявлення. Якщо ви питаєте про матеріальну допомогу, яка надається за рахунок районних бюджетів, це ви можете отримати цей вид допомоги один раз у рік. Добре, дякую. І ми повертаємося до попереднього питання. Таміла Володимирівна, будь ласка, про питання правильності оплати за житлово-комунальні послуги. Так, коли призначається субсидія, надається громадянам повідомлення. Тобто в цьому повідомленні виписано, на який розмір послуг нарахована субсидія та обов'язкова плата. Ця обов'язкова плата не повинна оплачуватись кожного місяця. Також хочу сказати, що розмір субсидії розраховується, виходячи з об'ємів соціальної норми споживання незалежно від фактичного споживання обсягів, що природного газу, що інших видів пільг, це і вода, і електроенергія. Фактичне споживання може відрізнятись від нормативного, тобто воно може бути або більше, або менше.
не потрібно випалювати, якщо норма, на яку призначена субсидія, більше, ніж домогосподарство може спожити. Не потрібно випалювати ту норму, на яку призначена субсидія. Сума субсидії, яку органи соціального захисту населення перераховують на рахунки в організаціях надавачів послуг, залишаються на рахунках, якщо вони не використані, на рахунках споживачів. Тобто, якщо людині призначена субсидія і вона не використовує норму, вона залишається на рахунку. Тобто, її не необхідно випалювати. Таміла Володимирівна, в нас є ще дзвінок, ми встигнемо відповісти. Доброго дня, ми слухаємо вас. Алло. Алло, здравствуйте. Мне бы хотелось узнать такой вопрос. Вот только что я слышала, что если работает пенсионер, то должен принести в этом году эту справочку о том, что он работает. Но я в августе отдала на субсидии, и мне принесли за 2 дня только субсидию, за 2 дня до Нового года. Скажите, в этом году мне надо идти сказать, что муж работает, подтверждать справочку? Нет, если вы подали документы, написали в заявлении, что муж работает при первичном обращении, то субсидия назначена на год, если у вас ничего не меняется, не надо ни о чем предупреждать. То есть справку не надо повторять через каждые 6 месяцев. Ага, спасибо. Таміла Володимировна, будь ласка, ще у нас є дзвінок? Якщо ми продовжимо про субсидію і виплату за житлово-комунальні послуги, а що робити тим, хто прописаний десь в іншому місці, а проживає саме в Миколаєві і знімає жилье? Якщо людина проживає в житлі, яке вона знімає в оренду, вона повинна надати для того, щоб призначити субсидію, вона повинна надати договір оренди. Це теж є документом, який розглядається і призначається субсидія на ту житлову площу, яку людина знімає. А скажіть, будь ласка, чи існує можливість у громадян надіслати заяву та декларацію поштою? Так, і минулому році люди надавали заяви як особисто. Ці заяви і декларації вони можуть, якщо це сільські райони, надати фахівцям соціальної роботи, особисто в управління соціального захисту. Також можливо запис за телефоном в зручний час, коли людина може звернутися до органів соціального захисту. Також можливо надіслати заяву поштою. Є ще така можливість з минулого року на сайті Міністерства соціальної політики. Декларацію та заяву можливо направити і електронним варіантом. Тобто людина може заповнити, якщо має комп'ютер, заповнити заяву та декларацію і надіслати до відповідного управління для розгляду вже в електронному вигляді. У нас є ще декілька... Доброго дня, ми слухаємо вас, встигнемо. Алло. Ми слухаємо вас дуже внимательно. Говорите скорее. Алло, добрий день. Здрасте. Добрий день. Мені назначено. Можна вже спрашувати? Да, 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 да. Говорите скорее. Ой, Боже, свистить що-то. Алло. Ми вас слухаємо. Скажіть, будь ласка, мені назначили субсидію в маї місяці на всі комунальні услуги. Я пенсіонер. Будуть ли пересчитываться те субсидии, которые нам дали? Говорят, что субсидии будут пересчитываться с мая месяца. Будут ли? Когда в мае вы обратились за субсидией, вам назначили субсидию на отопительный сезон, на неотопительный сезон. Теперь с 1 октября она пересчитана уже на отопительный период, то есть на 6 месяцев отопительного периода. Она уже платится у вас в новых размерах. Она пересчитана автоматически. Угу. То есть уже не нужно? Уже нет, волноваться. Обращаться в данном случае не нужно, если она была назначена с мая месяца. Тамила Владимировна, спасибо большое. Все, мы уже не успеваем ответить еще, еще осветить несколько вопросов, но, к сожалению, время нашего эфира уже закончено. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про державні допомоги, пільги, субсидії у 2016 році. І нам допомагала заступник директора департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Таміла Сірбульова.
Тож, друзі, спасибі за увагу і на все добре.